повертаємось до вас, щоб розповісти дуже цікаву новину, а саме те, що згодом на Закарпатті завітають дуже великі сині чоловіки. Нарешті, так? Нарешті! А один із них сьогодні завітав до нас у студію. Доброго ранку! Доброго ранку, дівчата. Дуже приємно в такій гарній компанії починати сьогоднішній день. Взаємно. Дуже рідко до нас такі чоловіки приходять, які на два крісла поміщаються ніби на одно. І це дуже приємно. Ну, це ще не в найкращій формі зараз. Не просто так, ви сьогодні накачалися і прийшли до нас у студію, ви цим займаєтеся. Так, я присідав за кулісами перед ефіром, піджимався трошки. Дуже добре. А все для того, щоб розказати нам цікаву інформацію. Розкажи, будь ласка, з якою метою сьогодні завітали до нас? Що ж, я хочу розповісти, що ж відбудеться такого 12 травня в місті Хуст. А 12 травня в місто Хуст, до речі, дівчата, я так чув, ви не заміжні, тож запрошуємо також приїхати, там буде дуже-дуже багато. Там буде дуже багато чоловіків і жонатих, так? І не жонатих хлопців також, тож з'їдуться спортсмени майже з усього світу. Ми будемо проводити чемпіонат світу зі стронгмену у ваговій категорії 110 кг. До нас з'їдуться спортсмени майже з 10 країн. Подали заявки 24 спортсмени. Якщо зараз спробую згадати всіх, хто перерахую, то це і Польща, це і Угорщина, це Ірландія, це Іран, це і Латвія, це і Молдова, це відповідно, звичайно, Україна, Ірландія, і перепрошую, не можу ще згадати хто, ну але це не настільки принципово, тож всі, хто будуть там присутні, самі зможуть це все побачити. Так, а хто там буде найсильніший? Ну, звичайно, традиційно, найсильніший, беззмінно залишається людина-легенда, це Василій Верестюк, який буде виконувати роль головного рефері. Також президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок. Ну і 24 потужні спортсмени 110-ї категорії, які будуть представляти свої можливості, свої сили на такому серйозному масштабному заході. Я так розумію, це вже не вперше проводяться ці змагання саме тут. Саме в такому масштабі і саме в Хусті це вперше. Це історична подія для міста Хуст. І ми сподіваємося, що можливо ми зможемо ще це повторити і можливо навіть зможемо якось спробувати зробити цю подію традиційною для не тільки Закарпаття, а для в цілому там і різних регіонів нашого краю. Розкажіть трошки про учасників із Закарпаття. Чи є з Закарпаття? Ну, розповім, звичайно, ми трошки тримали інтригу, але вже зараз можу з вами поділитись. Закарпаття, зокрема, місто Хуст буде представлено спортсменом, якого звуть Денис Бережник. Денис, привіт. Тож, до речі, також холостий, величезний, потужний стронгмен. Хоча цікаво, що це буде за захід такий. Давай дружимося. Не знаю, але варто туди завітати, ми вже зрозуміли. Обов'язково. Насправді, а можете розказати більш детально про саму програму? Там не просто будуть тягати якісь важкі предмети, має бути щось цікаве. Ну, звичайно, програма буде насичена не тільки виступом спортсменів. Плануємо почати всю процедуру об 11 годині за київським часом. Місце проведення – місто Хуст, центральна площа міста. Відповідно, будуть перерви, і в цих перервах будуть виступати багато колективів, таких досить цікавих, яскравих, фольклорних, танцювальних, хореографічних, спортивних. Тож програма буде веселою, яскравою, цікавою, насиченою. Обов'язково варто на це подивитися. А от сам Василь Верестюк, він буде суддею змагань, чи він також буде приймати участь? Василь Ярославович, звичайно, що буде в ролі головного судді. Він є почесним президентом Федерації стронгмену України, він є володарем титулу найсильнішої людини світу, двократним, п'ятикратним володарем титулу найсильнішої людини України. Тож також можете з ним познайомитися, зробити фотосесію. У нас передбачено в кінці чемпіонату відповідна фотозона, де Василь Верестюк сфотографується з усіма бажаючими, дасть автограф, зможете з ним поспілкуватися. Дуже мені цікаво, чому саме Хуст?
Ну, скажімо так, можливо, по тій самій причині, що в Хусті його ще ні разу не було. Наскільки мені відомо, було в Мукачеві, було в Ужгороді, в Хуст наступний. До речі, трошки відкриваючи завісу, скажу, що сезон стартував чемпіонатів по сонгмену і досить значна частина проміжних кубків, етапів кубків пройдуть якраз на Закарпатті. Угу. Тож... Невже у нас такі сильні чоловіки? Ну ти не знала? Звичайно, звичайно. Я вже знаю. Так. От, хто є організатором цих змагань, де саме вони будуть відбуватися і чи вільний вхід? Значить, вхід вільний. Директор чемпіонату, ваш покірний, гість студії. Я хочу відмітити, що цей чемпіонат не був би можливим за потужного сприяння, допомоги Валерія Лунченка. Це в першу чергу людина, яка допомогла нам максимально у тому, щоб цей чемпіонат якраз пройшов в місті Хуст на відповідному достойному рівні. Тож хочеться окремо подякувати, щиро подякувати і сподіваємося, що ця традиція проведення таких масштабних спортивних заходів буде тривати і кожного року ми на території Закарпаття будемо проводити отакі от масштабні чемпіонати. Так, гарно дякуємо за те, що завітали до нас. Що побажаєте нашим глядачам? Заохотьте їх побачити це все шоу. В першу чергу я хочу побажати глядачам бути здоровими, бути сильними, бути потужними, займатися активно спортом. Ну і будьте красивими, як наші дівчата. Ой, ну і як наш гість сьогодні. Дякую. Так, займайтесь спортом, як наш гість. Так, ну і будьте такими гарними, як ви є. Так. Ну, а ми будемо рухатися далі. Прощаємося з вами буквально на декілька хвилин і повертаємося, тому не перемикайте.